І діти, і дорослі рятуються від спеки біля фонтанів на Соборній площі. Сергій двічі на тиждень приводить сюди своїх дітей. Говорить, влітку – це одне з улюблених місць відпочинку. Тіньок. Тінь, водичка. Прийшли з дітьми до фонтану. Їм тут подобається. Важко їх звідси забрати. Стараємось 2-3 рази на тиждень приходити на Соборну. А так, то, звісно, вдома під кондиціонером краще. Пенсіонерка Галина Теренюк в спеку намагається не виходити з дому. Сьогодні зробила виключення заради онучки. В обід я не виходжу, тільки зранку або ввечері. А це сьогодні з онучкою ходили на день народження. Йдемо назад додому, вирішили пройти повз фонтанів, щоб трішки освіжитись. Взагалі я важко переношу спеку. Оце, бачите, намочила кепку і пішла далі. Поки дійду додому, воно вже і висохне. Лікар-терапевт радить миколаївцям дотримуватись низки правил поводження під час спеки. Людина має постійно пити рідину. Часто питають, скільки треба пити рідини. Для кожної людини цей рівень він індивідуальний, але критерієм має бути це сечовипускання. От скільки разів треба ходити на день? Приблизно 5-7 разів. Це приблизно там 3-5 годин, кожні 3-5 годин. І сеча має бути світло-жовтого кольору. Якщо вона темніше, все це для нас дзвіночок, що треба пити більше рідини. І бажано, щоб вода була мінералізована, це будь-яка там газована мінеральна вода. Або існують такі засоби для переоральної регідратації, вони в аптеці продаються. І можна там додати собі у пляшечку з водою. Лікар не рекомендує виходити на вулицю у пік спеки без нагальної потреби. Особливо це стосується людей, які скаржаться на тиск. Радить охолоджувати себе, приймати холодні контрастні душі, вживати прохолодні напої, робити компреси на лоб, шию тощо. Люди з тиском по-різному переносять, це комусь погано, комусь трошки краще інколи стає. Все одно бажано знаходитись вдома. В будь-якому разі тиск або здорова людина з 10 по 4 годину найкраще бути вдома. Тому що ми маємо знати, що є таке поняття як ультрафіолетовий індекс. Як у кого є смартфони, там будь-яка програма, яка показує там температуру, там є ультрафіолетовий індекс. З однієї до двох це нормально, ми можемо знаходитися на сонці. Там з трьох до восьми це вже таке більш-менш небезпечно, має бути одяг. Більше восьми краще не виходити на вулицю. За словами провідного синоптика Миколаївського гідрометеорологічного центру Романа Мурмили, Миколаївщину очікують два спекотні дні – це 20 та 21 липня. У ці дні ультрафіолетовий індекс коливатиметься у межах 6-7 балів, що відповідає високому рівню. Далі температура знизиться. 21-22 по всій території області короткочасні дощі з грозами. А також є ймовірність шквалистого посилення вітру, а також місцями значні дощі. З 23-го числа опади припиняться. Температура становитиме вночі 15-20, а в день 24-29. До 29 липня температура буде 24 градуси. Після поступово підвищуватиметься. Ніна Булах, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.